осень довго стоїть просто неба, він забивається листям, сухою травою, простіше кажучи, всім, що гасає разом з вітром по ділянці. Якщо немає бажання чистити фільтри кожен тиждень, можна затягнути воду брезентом. Але це не найпростіша операція. Стартап Кавана являє собою одноіменний пристрій – дах басейну, який піднімається. Він монтується на 4 ніжках із вбудованою гідравлікою. У нижньому положенні Кавана захищає басейн від пилу, бруду та сміття. У верхньому перетворює його на намет зі східної казки. Дах обладнаний світлодіодними лампами, які або імітують романтичну атмосферу, або задають тон вечірки. А ще з розумного даху опускаються штори. Затягнувши їх, дуже приємно насолоджуватися теплою водою наодинці. Ці інженери з таким натхненням розповідають про своє творіння, що складається враження, начебто вони зібрали термінатора. Не боїться шторму, витримує вітер до 193 км за годину, не гнеться під снігом завдовжки 1 метр. А йдеться всього лише про металеву альтанку. Чудово, що вона така міцна, але покупець насамперед зверне увагу на функціонал. Дах зроблений з жалюзі. В згорнутому стані крізь неї не проникне ні сніг, ні дощ. У розгорнутому вона пропустить і бриз, і сонячні промені. Стіни опускаються, як захисні панелі на вітрини бутиків. Ціна альтанки – $4300. Хто зараз згадає програми для смартфонів, які видавали писк і начебто відлякували комарів? Здається, комарі тільки сміялися над людьми, коли ті страждали під неприємні звуки. Автори проекту Smart Mosquito Repellent System сподіваються, що над їхньою новинкою комарі не будуть сміятися. Секрет простий. В основу девайсу закладено звичайний фумігатор. Така ж рідина, такий же нагрівальний елемент, такий самий процес розпилення. Тільки вбудовано все це у витончену колбу. Розумні системи можна встановлювати в різних куточках ділянки, з'єднуючи колби під землею кабелями. Управляється фумігатор по Wi-Fi. Судячи з заявленої потужності, кілька колб захищає від комарів добру сотню квадратних метрів. Підготувати дворик до вечірки простіше простого. Насамперед, необхідно поставити барну стійку. Мобільну, звичайно ж. Стійка від SunCast зроблена з пресованої смоли та пластику, так що капризів погоди вона не боїться. Під стільницею ховаються скриньки для посуду і всяких дрібниць, а також невеликий холодильник, який вміщає парочку банок Фанти. Якщо потрібно охолодити значно більшу кількість напоїв, на допомогу прийде холодильна камера від Кетер. Дорікнути в розмірах їй не вийде. У масивний відсік увійдуть і пляшки шампанського, і індичка. Крім цього, хлопці з Кетер спроєктували розсувні полички під келихи та столове приладдя. Вартість барної стійки стартує від $1300, а холодильника – від $400. Буває так, що на ділянці не хочеться підсипати гравієм, або тим більше закатувати в асфальт місце для паркування. Вихід є. Можна постелити пластикові панелі від німецького виробника Asglaform. Кожна деталь гігантської мозаїки важить по 6,5 кг. Цей матеріал називається армоване скловолокно. На ґрунті він витримує техніку до 12,5 тонн, а на асфальті – до 40 тонн. Оперативно постелити панелі перед вечіркою, на яку з'їдуться десятки автомобілів, не вийде. Процес укладання тривалий і трудомісткий. Але якщо на ділянку буде заходити вантажівка або гусеничний трактор, то краще постаратися. Вирівнювати колії буде ще складніше. Чи треба говорити, що панелі підійдуть для будь-якої погоди? Той самий випадок, коли розробники наламали голови над невидимими технологіями, а довели до досконалості знайомі всім пристрої. Бездротова відеокамера Light Cam D1 від гравця-початківця на ринку електроніки Real Light виглядає дійсно зручною. Відеокамеру можна встромити на тонкій шпильці в газон, притягнути до дерева ременем або повісити в будинку на перила. Вона передає зображення в якості Full HD і синхронізується зі смартфоном. У нижню частину корпусу вбудований потужний ліхтар, сирена та датчики руху.
Коли шахраї спробують вкрасти пошту, камера зреагує на них. Але найзручніше на LightCam D1 – знімати тваринний світ – білок, ховрахів чи собак, які зайняли чужу територію. Ціна камери – $99. Хіба не чудово жити у вулику? Висіти під гілкою дерева, гойдатися на вітрі, підвісний будиночок від TreePod забезпечить відчуття комфорту та власної невагомості. Його можна порівняти із гамаком і з наметом. Підвішується будиночок або на товсту гілку, або на спеціальну триногу. Автори проекту виходили з того, що вночі у наметах на землі стає холодно. Вогкість, що піднімається з землі, робить намет мокрим і холодним. TreePod від цього застрахований. Міцна тканина не дає дому звалитися. Можливо, в будинку навіть комфортніше, ніж у вулику, адже в нього не наб'ється ще 1000 постояльців. Улюблений гриль може стати ще смачнішим з технологією від Traeger, але електроніка зовсім не робить замах на класичний процес приготування. Потріскування дров, жар від вугілля, запах диму залишаються незмінними. Гриль отримав назву Iron Wood. Він працює на паливних гранулах, тобто на спресованій тирсі. Сенсорний дисплей дозволяє виставити режим та температуру готування. Також передбачено дистанційне керування через мобільний додаток. Контролювати прожарювання овочів, птиці та м'яса, не встаючи із дивану. Новий рівень комфорту. Важливий факт – гриль зручно чистити. У піддоні передбачений люк для золи та попелу. Розміром Iron Wood як піч, так що встановити його можна навіть у будинку. Вартість грилю починається від $1800. Дах для басейну від кавана здається занадто громістким, а листя таки намагається поплавати разом з вами. Вирішити проблему допоможе спеціальний підводний пилосос. Технологічно він елементарний. Круглий корпус, обладнаний коліщатками та щітками, підключається до садового шлангу та запускається на тростині в басейн. Струмінь із шлангу розщеплюється форсункою і утворюється тиск. Пилосос, як молюск на склі акваріума, повзе по поверхні і всмоктує листя в мішок. Працює він неспішно, тому бажано купити тростину подовше і запастися терпінням. Вартість пилососа – $50. Дні стають все теплішими. Скоро настане сезон посиденьок біля багаття. Ніч, місяць, приємна музика та звичний їдкий дим. Здається, в цьому рівнянні є щось зайве. Уникнути зустрічі з димом дозволить переносне багаття від Юкая. Безумовно, зібрати у 21 столітті ящик з полум'ям – невелике досягнення. Але Tailgater 2 об'єднує багаття, колонки та сабвуфер. Вогняні язики танцюватимуть разом з усіма гостями в ритмі треку. Якщо на свіжому повітрі захочеться насолодитися музикою без багаття, то в нагоді буде колонка на сонячній батареї Lodge Sound. За заявками творців, вона не боїться холоду та слякоті. Бруд їй теж не страшний. Підключаючись до Bluetooth, колонка готова співати дзвінкими динаміками та гриміти потужними басами. Купити багаття від Юкая вийде за $600, колонку від Lodge Sound – за 450. Майструвати техприміщення – справа нелегка. Майстер, що зважився на це, повинен бути і будівельником, і архітектором. На жаль, багатьом проявити таланти заважає висока завантаженість на роботі. Техприміщення від Окленд зроблене з металу. Воно складається із готових панелей. Виробники запевняють, що ризик гниття та покриття техприміщення іржею мінімальний. Кожна з моделей, що продається, обладнана вікнами, люком, широким входом та системою вентиляції. Так що садове начиння зберігатиметься у сухому світлому приміщенні. При бажанні техприміщення можна модернізувати, наприклад, перефарбувати внутрішні стіни. Ціна настільки важливої садової споруди – $1600. Навіть при нормально працюючій централізованій системі водопостачання для поливу краще використовувати нагріту і відстояну в баках воду. Часто великі баки закопуються глибше в землю. Спеціально для таких випадків розроблений люк із вбудованим кріпленням для шлангу.
Люк приварюється зверху на бак. Щільна кришка запобігає попаданню бруду. Знявши її і прикрутивши на різьблення шланг, можна починати зрошувати рослини теплою водою. Створити ефект дрібного дощу або вологого туману дозволить спринклер з трьома соплами. Це необхідно для правильного поливу без розмитого коріння та зламаного листя. Вартість люка – $270. Спринклера – всього 9.